По-перше, я бекенд-розробник, тому якщо будуть якісь питання з фронтенду, я буду намагатися відповідати, але не певен, що моєї експертизи буде достатньо. По-друге, ми будемо працювати в режимі такого воркшопу. Я буду щось показувати, що я колись робив, роблю кожен день. Можна мене перебувати в будь-який момент, запитувати будь-що, що хочете. Так що будемо працювати в такому режимі? Всі згодні? Можеш. Супер. Я буду інколи задавати вам питання теж, щоб ви якось реагували, і я бачу якийсь відгук. Так, дайте мені хвилинку, я пошарю екран. Так, бачите мої? Угу. Так. Так. Супер. Зараз захайджу. Контрол-бар є. Ага. Так, ну поїхали. Почнемо, як з любої тузовини, яку ви працюєте. Чорт, щось не мотається. Як тебе мотати? Як з любою тузовиною, якою ви працюєте, треба її гарно розуміти і настроїти. Перше, що треба зробити, це, звісно, настроїти свій юзернейм. З конфігу, що треба знати, найголовніше, це режими доступу. Він такий построєний на базі, як леєр. Перший режим леєр – це систем, який по цей конфіг на всю вашу на весь ваш лептоп ОПК. Наступний левел – це на вашого юзера. І вони храняться в цих файлах. Ну, як ви бачите, etc/git/config. Я зараз покажу, як мій працює. І також можна зробити деякі конфіги специфічні для вашого проєкту, прямо у вашому репосі. Наприклад, це коли потрібно. Ви взяли якийсь лептоп, вам хтось дав, і в нього там настроєний якийсь свій юзер. Але ви хочете працювати на цьому деякий час, сконфігуруйте локально, і тоді працюєте далі. Це перше, що потрібно зробити. Я як лід працюю на взагалі-то більше з комітами, ніж з кодом. І коли я бачу якийсь коміт, який не дуже обережно чи охайно оформлений, це дуже бісить, я би сказав. І тому перше, що треба зробити, зробіть, щоб ваш нейм був як репрезентативний. Поїхали. Ну, я не знаю, чи потрібно показувати, як це зробити конфіг, але я думаю, це дуже стандартна схема. Поїхали далі. Будь ласка, настройте собі аліаси. Мене дуже часто просять там, допоможи мені з тим, ось цим. І я коли приходжу на чужу тачку, і таке буде часто, питаю, намагаюся щось зробити, а ці аліаси, вони дуже стандартні, але в нього цього юзера не настроєні. І це так дуже невдобно. І знайте свій інструмент, зробіть його так, щоб він працював для вас. Неважливо, це Git, це WebStorm, це що там ще, VS Code. Завжди намагайтесь його якось конфігурувати так, щоб вам було комфортно робити. Це стандартні штуки аліаси. Я зараз покажу, які у мене є. Стандартні, також я настроїв деякі типу як undo, це аліас на reset. Дуже часто це приходиться робити. Також іноді rescue. Це знайти старі коміти, які були десь я потирав десь в історії. Ось така от штука. Що ж, йдемо далі. Це спочатку ми починаємо десь плюс-мінус очевидних речей, але будемо перескочити до більш складних речей. Поїхали далі.
Всі знають, що є git-ignore файл в кожному репосі. Але іноді так треба, що ви хочете щось заігнорити на всі свої проєкти. Самий популярний кейс, якщо ви працюєте в macOS, не знаю, бачили такий файл ds-store? Це перший use case, який можна заігнорити. Що в мене ще є? Я ще люблю додати якісь такі тестові фолдери, в яких я працюю, якісь захороняю якісь кусочки коду і для цього. І в мене така папочка, є завжди global debug у кожному репосі, де я складаю якісь маленькі кусочки коду, і коли мені потрібно, я їх можу там визивати і щось там робити. І щоб не комітити цей change у свій репозиторії, зробіть це у git-ignore global, і, будь ласка, воно працює. Якщо є якісь питання, welcome. Так, поїхали далі. Наступна штука, яку треба зменшити, це також з конфігурування. Якщо хтось працює з терміналом ZSH, як бачите, як мій, в нього є дуже прикольний плагін OhMyZSH, який може конфігурувати git. І ви бачите такі, в якому я зараз бранчі, якщо я перейдусь в якийсь фолдер, я не знаю, нема фолдерів, воно може хайлайтити і там таке. Коротше, дуже прикольна штука. Якщо ніколи не юзали, welcome, це дуже крута штука. Ссилочка на нього ось. Я працюю в ZSH термінали, але я хочу якось попробувати перейти на фіш, там теж є дуже схожі штуки. Хтось взагалі юзає цю штуку? На Bash, в мене Bash майже так само налаштований. Не бачу особливого сенсу, якщо це треба дуже багато налаштувань насправді. Якщо вже юзаєш Bash термінал, то, в принципі, все там так само. Кольори, гілки можна налаштувати, але треба просто погуглити. Якщо ніхто не хоче переходити прямо на ZSH, тому що деколи з цим можуть виникнути певні труднощі, коли ти там свічаєшся. Згоден. Bash краще юзати, якщо ви Linux-юзер. Це точно. На macOS якось прийнято ZSH юзати. Так я якраз як за macOS і кажу, я от Mac. Да. Але це персонал, це преференції, кому що подобається. Багато девелоперів хочуть перейти на, не хочуть, але це як хайпово на фіш. Він взагалі інший, не такий, як Bash, але теж круто. Так, поїхали далі. Що треба гнати про git-клон? Ми зазвичай, коли клонуємо проєкт, ми звикли бачити щось, посилання як git, двокрапка, слеш-слеш, це git-протокол або HTTPS-протокол. Але можна робити ось таку штуку, дивіться. Можна клонувати прямо, якщо у вас є локальний якийсь репозиторій, ви можете прямо склонувати з його. Дивіться, це ми тільки що були в папці tips. Це мій локальний репозиторій, який я создав, але я можу його склонити. І назвати його, пускай буде git-tricks. Як ви бачите, remote дивиться на git-tips. І я тут можу це робити, пушити, як і на мій любий remote, як в GitHub, як GitLab, Gitbucket, whatever. Для цього... Чому це може бути потрібно?
найпростіший варіант – це зробити того роду свого гід-хостінг. Він, певне, буде не секюрний, все таке, але це можливо. По-друге, що може, зачим це потрібно? Так часто буває, коли щось у вас іде не так, і ваш основний репозиторій щось не працює, часто буває просто, давай я почну все спочатку, можна просто склонити заново з свого ж репозиторію, підняти його, і все буде працювати. Ну і третій use case, можливо, зробити щось на як працює Heroku deployment, якось так. Це такі мислі, які можна що робити. Guys. Ты делаешь git remote минус v, и у тебя стартует локальный репозиторий, ну, с которого люди могут другие тянуться? Нет, git remote минус v, это как... Это твой конфиг? Да. Ты его выводишь конфиг. А при чем здесь стянуться... ты говоришь, я могу с локального репозитория стянуться по новой. Дивись. Бачиш, це мій другий репозиторій, який я також склонив. Git tips. Так, git tricks. Git tricks. Я, якщо тут щось закомічу. Щось таке. Бачимо такий... Так. У тебя два репозитория, которые из одного источника, правильно? Из одного удаленного идут. У мене взагалі немає ніякого ремоут источника ще. А, нету. Короче, ідея в тому, що можна склонувати не тільки ремоут репозиторій, а локальний. Створити, типу. Да. Ну, взагалі ми працюємо як? Привикли. У нас десь є десь далеко якийсь гід-хостинг. І ми його клонуємо к собі, правильно? Угу. Але можна зробити свій любий локальний репозиторій, зробити ремоутом. Ну, це гід-бейр робиться. Ти создаєш репозиторій, потім туди пушаєш. Ілі ти прям... Здивісь. Я зроблю коміт. І тут на один коміт більше. Якщо я зроблю так, бачиш, пише в мене один коміт. І я можу зробити отак, от git push. Вона каже мені... Some rest. У тебя, может, открыто что-то где-то? Можливо. Из head of origin by one commit. Что-то пришло не так. Ну, в теории, получается, ты можешь между двумя этими локальными репозиториями, которые не имеют ремоутного репозитория, Да. Mm-hmm. А может кто-то тебе запушить? Или тебя якщо є доступ до файлової системи. Або якщо пошарити цю папочку, то, ну, багато є. І це буде робитися стандартними командами git? Да. Без ніякого, ну, не треба ніякі подимати ніяких git-хостінгу, що таке. Чим це відрізняється від git-bear? Git-bear – це... Как тебе поднять версию? Ну, це плагін. А, у тебя плагін какой-то? Ні. Це стандартна схема. Воно працює з коробки. Нічого не потрібно. Так, а що плагін? Ну, git-br, це ти... Ні, це гітова стандартна команда. Ти можеш таким образом стартануть репозиторій і там залити в нього коміти. І от, пожалуйста, у вас репозиторій, тільки це серверна версія. Ну, то есть я как бы, окей, я понимаю, чем отличается, типа, получается, что у тебя есть как твоя рабочая локальная версия, которая вроде как выступает и в роли глобальной, удаленной, с которой можно...
Так, ну я не скажу, що це прям дуже популярний кейс, який я юзаю кожен день, але інколи це знаєш, як просто знати, що так можна зробити. Я понял. Може колись пригодиться. Мені це нужно було, я когда-то искал, но я знайшов GitBear. А эту штуку что-то, не знаю, то ли не рекомендовали, то ли еще что, я ей не пользовался. Вот я чего. Можешь инколи признадобиться, можешь не. Это такое питание. Угу. Okay, взагалі, я буду тут показувати штуки, які я, можливо, взяв один раз, і це колись мені знадобилося для певного випадку, і зараз може воно взагалі по-іншому. Так, поїхало далі. Якщо нема питань, що далі у мене по... GitAd. О, дуже кльова команда. Зазвичай... О, сорі. Як ми працюємо? Ми дуже багато, як я вже казав, працюю дуже багато з комітами. І мені дуже не подобається, коли роблять якісь неохайні коміти. Якщо коміти часто там забувають про гітлог, консоль-лог, про ще щось. Давайте от отримаємо файл. У мене є якийсь лорем. Це які... Просто заготовочка. Давайте зробимо отак. І отак. Так от, що я хочу сказати. У GitAd є дуже цікава опція -P. Не знаю, хтось чув про це. Що ми бачимо? У нас зараз є тільки один файл lorem. Але я хочу закомітити тільки деякі чинжі. Що я можу зробити? Так, ми бачимо, воно йде. Ми вибираємо опцію -P, вибираємо файл, як це зазвичай. І таке. О, я хочу закомітити тільки першу строчку, а інші ні. Кажу так. А цю не хочу. Якщо ми побачимо, то у нас є в індексі цей файл і не в індексі, то я покажу візуально, як це виглядає. Я додав цю строчку, а цю ні. І якщо я закомічу, то в коміт піде тільки оцей change. Це дуже як би сказати, часто буває якась дебаг інформація, там хтось забув дебагер, хтось консоль-лог, хтось ще щось. І щоб це уникати, якщо ви працюєте з якимись візуальними тузами, як Source3, це можна робити дуже просто. Я отак от баг додаю файл. Ой, я удалив случайно. Робиться отак. От одна кнопочка. Stage. Надіюся, ви це будете робити і комітити перед тим, як щось комітити. Комітити тільки те, що потрібно, а не все підряд. То, що я хочу сказати. Ніколи не робіть отак. Це свого роду... Потім прийдеться дуже багато придивлятись, що ви там наробили. Питання? Немає. Сподіваюся, це була корисна штука, якщо ніколи не чули. Поїхали далі. Про git commit. Що тут треба знати? Насамперед, зазвичай ми комітимо якось так. Так? І тут якийсь меседж. Там add, бла-бла-бла. Але можна... я хочу лорем. Без коментарів і дописати.
перша строчка – це завжди буде меседж самого коміту. А всі інші – це буде description до вашого меседжа. Там, я не знаю, якийсь розширений, там якусь sensitive info або ще щось, я не знаю, що те, щось, я щось робив таке, що breaking changes or whatever. Баді, которая не відображається, її потрібно смотреть в деталях коміта. Да. Її видно не буде, але якщо так зробимо. Бачите? О. Description буде. І воно, якщо ми робимо отак от якось воно буде виглядати. Але цього робити ой, ні, давайте поговоримо про такі про неймінг. Взагалі найважніше в коміті це зробити правильний меседж. Найчастіше я бачив всього чотири види, мабуть, неймінгу, але найпопулярніші перші два. Це bare infinitive, потім past simple, потім gerundi і passive voice. Я звик назвати меседжі, я юзаю таке правило. Я маю на увазі, що мій коміт якби вже має префікс this commit will. І далі речення, що я хочу зробити. Тому я найчастіше пишу коментарі у такому форматі. Але багато хто працює чомусь в такому або в такому. Я нічого не маю проти, це дуже релігійне питання, холіварне. Якщо мені дуже цікаво, якщо хтось в меседжі напишіть, будь ласка, або скажіть, якісь ви, може, інші варіанти юзаєте, або які з вашому найпопулярніші. Ну, я підтримую особисто цей варіант перший, і я його дотримуюся, що понині він для мене ідеальний. Типу, що теж десь там в собі в умі продумати, що там віл, і це досить прикольно. Тобто воно набагато, не набагато коротше, якщо подивитися. Так. Але хтось думає в цьому, як я щось зробив, оцей коміт щось зробив, тому другий теж має сенс. Другий має сенс, точно. Але інколи бачив ще таке, це... Я ділаю цим комітом. Але да. Якщо зрозумілий меседж, то я думаю, що вибирати, чи ти юзаєш present indefinite, чи past indefinite, чи то, це вже питання, як ти кажеш, дійсно релігійне, але я ні разу не бачив голівару на цю тему. Чи таке існує, дійсно? Дійсно. Ну, це буває і не таке, я вам скажу. Але що я хочу сказати. Якщо ви працюєте в якомусь проєкті, робіть це, будь ласка, в одному стилі. Якщо хтось, перший коміт був зроблений так, то робіть всі так. Якщо був зроблений так, робіть всі так. Це набагато проще працювати вам і вашій команді, якщо воно в одному стилі. Так, поїхали далі. Є така штука commitism. Інколи це теж дуже релігійне питання оформлення комітів, як їх вони потрібні виглядати. Хтось любить, що був в початку, там, я не знаю, Jira Ticket, хтось хоче, я зробив, це був рефакторинг, це була фіча. Щоб, я думаю, помирити дуже багато людей і спасти життів, є така штука commitism. Я думаю, вона доволі популярна, ставиться як екстеншн для... І потім пишете git cz. Ага. У мене нічого немає. Давайте ще зробимо отак.
І вона починає. Що ви зробили? Це був, я не знаю, пускай буде рефакторинг. Тут можна написати це або який модуль, або який файл. Це теж дуже таке питання. Якось так. Воно сформує, і як наш коміт буде виглядати. Це дуже стандартний. Там в нього є багато конвеншенів. Я додав стандартний, і воно буде виглядати якось так. Сюди можна додати Jira тікет, наприклад. Хтось колись юзав Commitizen на проєкті, це стандартний стандарт. Ще не юзав. У мене на попередньому проєкті був Commitizen, але його було налаштовано вручну і з іншими налаштуваннями, ніж стандартним. Да. Часто його міняють, бо у нас, наприклад, настроєна вся система, яка там теж перевіряє, коміт дуже потрібен сформірований в определеному неймінгі. Там должен спочатку бути Jira тікет, потім він лізав Jira, знаходить цей тікет, перевіряє, що він в певному стані, і тільки потім йде далі білд. Дуже хитра система. Ну що ж, якщо ніколи не чули, це називається Commitizen. Попробуйте, дуже кльова штука. Поїхали далі, що у нас там є. Patches. Що тут треба знати? Так часто буває, що нам колись треба передати якісь чинжі нашим тімейтам. І щоб не передавати це якими файліками, чи якимись архівчиками, чи якимись ще дивними штуками, для цього ж є патчі. Що таке патч? Патч – це в двох словах, це чинжі, які ви зробили, і хочете якось їх транспортувати. Щас, зараз покажу. Так, у нас нічого нема, да, зараз? Так, відкриваємо. Що у нас там є? Великий файл. Во. Ми забули отут додати. От так от. Якщо ми побачимо, у нас зараз тільки один файл поміняний. Що ми можемо зробити? Самий простий спосіб це зробити, це просто отак. Це ми створили патч. Що таке GDIF? GDIF, по факту, це є формат патчів візуальний. Ми по-перше, скільки які строчки, які поміняні, скільки чинжей було добавлено такого. І потім просто додати в файлик. Я зараз резетну файлик. Бачите, ніяких чинжей нема. І я можу його примінити дуже просто. Git apply one patch. Звісно, ви цей файлик можете патч передати якомусь своєму колезі. Він його просто візьме і примінить. Оп. Наші чинжі появилися знову в нашій working copy. Питання. Наче нема. Єдине, що можна додати, що це круто, напевно, для новачків, які попали тільки на онборд і чекають доступ від клієнта на гід. Да. О, я забув сказати. Був перший досвід, що якраз от цю штуку так і юзав. Дякую за... Ліду, він аплаю і від свого імені вже міг пушити. Дякую за дуже гарне. Це також, пам'ятаєте, я показував про гід-клон. Це теж один із юзкейсів, коли у вас немає ще доступу, а вам потрібно щось робити, і ви можете таким чином щось робити. Або патчі. Патчі – це теж дуже гарний приклад.
Та я тільки хотів додати, що як найчастіше використовуються патчі, коли в бібліотеці, якій ти використовуєш, немає змін, які тобі потрібно. Ти їх можеш локально зробити, потім ці на основі цих змін згенерувати патч і додати просто в, ну, наприклад, хто використовує NPM, то можна додати в папку patches, і цей патч буде кожного разу використовуватися. Так, да, це теж гарно, да, да, да. Або якщо ви взяєте якусь build-to-zoo, то вона теж може це автоматично робити. Да, так, це дуже гарний приклад. Да, да. Тож, майте на увазі, може інколи пригодиться. Про гітс теж. Дуже кльова штука, але, як показує практика, не всі знають, що це таке. У нас є чинші, да? Це, в двох словах, це просто спрятати ваші чинші. Якщо я так зроблю, все, в мене більше нічого немає. Найпопулярніший спосіб – це вернути це просто git pop. Git теж pop, і воно вернеться обратно. Можна, якщо подивитися, якщо у вас дуже багато чинжів, в стеші є ліст. Ви можете примінити будь-який з цих. Git теж і це. Теж дуже корисна команда, юзайте. А найчастіше вона використовується, якщо ви знаєте, що ви щось робили, і вам треба спулитись з мейна, але там якісь приходять breaking change, які вам все ламають. Просто git stash, git pull, все. Поїхали далі. Reflog. Це дуже крута штука. Воно розшифровується як reference log. Що воно взагалі робить? Так і пишеться, git reflog. Воно показує, що ви взагалі робили з цим репосом. Звідкіля прийшли, на який коміт мувались, який бранч мували, що ви там ребейзили, не ребейзили. Дуже часто буває, хтось вам підходить, підскажи мені, будь ласка, у мене щось не працює, а ти такий, навіть не маєш на увазі, що там могло трапитись. Цьому може допомогти git reflog. Він показує, що насамперед цей юзер робив взагалі. І він може вам допомогти в вашому розслідуванні. Нетипічні use cases. Наприклад, давайте я перейду на оцей коміт. Я перейшов на цей коміт. Да? Я зроблю тут branch. І тут закомітим щось. Давайте новий файл зробимо взагалі. Ми закомітили в файл в цій бранчі. Але я якимось чином перейду. Де моя? Вот. Я в мейні, і я комітив в цій бранчі. І я її, наприклад, якимось чином удалив. Так буває. Надо force. Все. І тут можна подумати, що все, я потеряв мої change, але що таке. Але якщо я подивлюсь на reflog. Бачите, оцей коміт, який я робив. Я можу зробити отак, скопіювати. GCO. І я буду зараз на тому же коміті, який був
мене до того. Можу йому зробити зараз бранчу, пускай так буде. І все, я встановив мою, мій коміт, який я ненароком удалив. Це один із прикладів, як юзати Reflog. Питання по цьому. Питаннячко. А, там в чаті це дали, так? Окей, окей, окей. Я не бачив. Таке питаннячко на рахунок того, що от ти зараз видалив, та воно зберіглося в хістері, а воно віджирає пам'ять у репозиторії? Так, да, це буде приклад. Я покажу, як великі файли хламлять наш. Чисто. А можна буде як показувати, як їх чистити? Так, да, так, да, да, це теж буде. Супер. Але трішки пізніше. Окей, дякую. Так. О, але прийшов час. Так, ну що ж, поїхали. О, це дуже гарна штука, я не знаю. Вернутися назад. Є така, хтось, мабуть, бачив. Отак от можна це вернутися, де ви були до того. Я був в GitRix. Ще раз, я вернувся звідси. У Китаї є те ж саме штука. Гітсво мінус – це вернутися на попередній бренч. Я був на цьому коміті. Але якщо гітсво мейн, потім гітсво... Отак от. Можна дуже швидко свідчитись, якщо ви працюєте в мейні і ваші фічі, і вам треба підтягнути останні чинжі в мейн, просто gitso мінус, git pull, gitso мінус, ви знову свої фічі-бренчі мержите, ребейзите, whatever. Так, поїхали про великі файли. Так, є якісь у нас чинжі? Нема, давайте удалимо цей патч. У нас чиста історія. Подивимося, скільки у нас займає місця і папочка git. Бачите, 404 кілобайта. Не також багато. Але я такий. Зараз я скопірую. У мене є дуже великий файлик. Google, там що-то там. Google SDK. Во. Вісить майже 90 метрів. Що я роблю? Взагалі, в Git краще не зберігати великі файли, бо він так зроблений, що він... Для цього є інші плагіни. Там LFS називається, і коли він хранить референси на ці файли, але вони якби храняться в іншому місці. Як фронтенчикам, вам краще це взагалі зберігати десь на CDN-ах або десь щось. Ніколи не зберігайте великі файли у ваших репозиторіях. Це дуже. Це буде як. Хтось буде клонувати ваш репозиторій, йому прийдеться ждати, поки він скачає цей великий файл. Навіщо це потрібно? Так, що я роблю? Давайте додамо цей файлик. Ми його комітим. Все. Тепер дивимося, скільки висить наш git folder. І, ну, як ви бачите, він трошки підріс. Навіть не трошки. Наступний кейс це може... А що якби я його удалив? Що було? Але нічого не зміниться, дивіться.
Я удалив, комічу цей change. О. Дивимося на нашу історію. Ми додали наш файлик. Ну, оце він, дуже великий. Тут його удалили, але наша історія. Досі майже 100 метрів. Що робити? Тут можна зробити декілька варіантів. Перше, якщо ви це зробили десь не дуже далеко, це одні з останніх комітів, можна просто перебезити та удалити ці коміти. Але це не якби. Інколи неможливо, бо цей коміт може бути десь дуже далеко, але або він якийсь дуже в якійсь другій віці, або щось ще. Другий спосіб – це у Гіта є така штука, як перебрати всю історію від початку до кінця. Це дуже дорого, ну, в плані не то, що дорого, це дуже, не дуже швидко. Він прям перебирає кожен коміт за комітом і зробити щось в цей коміт, під час цього коміта щось з файлами. І ми також і зробимо. Цю команду запам'ятати дуже складно, тому я її просто покажу. Вона якось так ось виглядає. Якщо вкратці, ця команда якось перебрати всю історію, називається filter branch, по чому ми йдемо, по індексу, і що виповнити. Ми хочемо просто вдалі ремувнути файлик, включаючи індекс. Якщо цього, так як він йде, коміт за комітом, а в деяких комітах цього чинджа може не бути, то ми його якби ігноримо. Просто пропусти цей файл. І починаючи з хеда. Все. Зараз я вам трошечки підреагую. Я його удалив. Google. Зараз я покажу, як це буде працювати. Тобто треба поміняти. Зараз перевіряю, це так чи не так. Вроді воно. Ну і все, запускаємо. Він тут щось каже, типа, будьте обережні, це чинджі, які ви не зможете потім. Чорт. Давайте просто так виповнимо. Все, поїхали. Воно працює, спитаю. Це команда перепише хеші комітів. Я зараз покажу. Окей. Бачите, він перепройшов всю історію, всі 13 комітів, які. Тепер пам'ятаєте, я додав великий файл. Бачите, цей коміт пустий, бо він в кожному коміті поудаляв всі чинжі з цим файлом. Бачите, нічого нема. Якби тут були якісь ще інші чинжі, вони б залишилися. Коли це можливо потрібно? Ви закомітили случайно якісь конфіги, або якісь паролі, або ще щось. Так інколи складається.
Ми на нашому аккаунті якось закомітили чинджі на наш ГЦП, так у нас хтось майнив біткоїни. Так що ми там отримали дуже великий білінг після цього. Але, бачите, воно пофіксило, удалило всю історію. Якщо це буде дуже далеко, воно б все одно їх удалило. Возвращаємося до нашого... А можна ще невелике питання? Підкажіть, в даному випадку ви вказали назву файлу. Чи да. є варіант, що я... Фолдери, так? Да? Ну, або фолдер, або я поняття не маю, який це файл, просто він був два роки назад там видалений, я поняття не маю, як він називається, якісь інші фільтри встановити, наприклад, по сайзу. Так, ви можете написати тут будь-яку команду, яку ви хочете. Це що зробити з кожним комітом? Ви можете там, я не знаю, перейменувати всі файли, які ви хочете, щоб вони називалися там, я не знаю, index.js, ви хочете перейменувати їх в index.ts. І воно всю історію Ні, я розумію. Просто, допустимо, мені треба теж видалити, просто знайти не по імені, а по чомусь іншому. Це теж гарне питання, ми теж до нього прийдемо, але трішки пізніше. У мене є приклад для цього. Тобто цією командою можна чисто теоретично переформатувати весь проект, наприклад, якщо змінити. О, круто, дякую. Взагалі, це приклад, ну, найчастіше, що вам можливо знадобиться, просто удалити якийсь sensitive файл. Але вам може щось набити, ну, я не знаю, погано. О, дуже гарний приклад. Хтось комітив Node Modules в проєкт. Але ж ми знаємо, що він вісить, ну, дуже багато. І вам, щоб цю історію пофіксити, треба його ремувнити, ну, по всіх комітах. Це один теж із юзкейсів. Запитати. Да. А що, ну, пушнемо ми на Origin, так? Ну, на Remote пушнемо. З форсом прийдеться. А, з форсом, так? З форсом, з форсом. А, з форсом треба буде в цей. Да, це з гілками, то є, якщо в мене є в кучі гілках, от, наприклад, той же ваш приклад з файлом, там, sensitive інформацією, він зберігся в якихось бранчах. Там є команда, якщо йти по, там є параметр мінус-мінус all, або якось так, і він буде по всім бранчам. Дякую. Але я ж кажу, це у мене тут всього 13 комітів, і воно дуже швидко. Ну, зайняло десь секунд 10, але якщо у вас дуже велика історія, це може зайняти дуже довго. Тому з бранчами це, ну, плюс деякий час. Можу для прикладу сказати, теж видалялось, типу, теж пакет, який стиль ми колись давно дуже часто його туди, типу, комітили, видаляли. Треба важило 30 гігів, щоб ви розуміли. І щоб видалити по всій хісторії, пішло 17 годин. 17,5 годин. Але зато репо з 30 гігів стало 26 мегабайт. Типа, оп. Ну, да. Не таких, ну, це інколи звучить, знаєте, як з нереальної історії, але так буває. Багато легасі коду, багато ще якихось штук. І, або якщо у вас репозиторій, вже в нього історія більше, ніж ви. І кожен клон займає по півгодини. І ви такі, що? Можна це оптимізувати? Ну, це вже не зворотня процедура. Так. Але ви можете зробити як? Ви ж можете існуючий залишити як є, а створити новий і працювати в новому. Ну, це саме зробити якийсь бекап. Можна бринчу собі просто зробити, по якій ти пройдешся там окремо, правда? Можна теж. Це, але як приклад. Просто пушити стартом. Бо якщо лише в одні бринчі ти продивишся всі коміти, то мастер у тебе лишиться старий. І якщо ти підтягнеш мастер собі в бринчу, на який ти це все підфіксав, воно у тебе знову з'явиться. Ну там теж прийдеться якийсь ребейс. Я в плані провірки, типу, що ти зробив правильну команду, і воно там не видало чогось зайвого. Так, ну, в будь-якому випадку зробіть бекап перед тим, як це як операція, яка незворотня, і ви його потім не встановите. Тому бекапи, звісно, прийдеться робити.
Якщо можна, ще питання. Мене просто цікаво, це ситуація, якщо файл якийсь непотрібний, а якщо стрічка якась в файлі непотрібна. Це така мінімальна якась штука, типу, але, ну, наприклад, як ти казав, ключі якісь там ти зберіг, якісь паблік-ключі. Я ж кажу, тут все команда, яка виповнюється. Ви можете просто замінити кожен файл, найпростіше це команда set. Ну, ви знаєте, як вона виглядає, ця стрічка, просто замінити її на пусту строчку, і все. Це можливо. Тобто поритися в тому можливостях, там як воно міняється. В цій команді потім. Тут можна не... Лінуксом просто седу. Да. Тут не обов'язково повинен бути гід. Тут може бути просто RM. Але тут чому заюзався гід, бо цей файл, він не існує в кожнім коміті, тому треба їх ігнорити, якщо він немає. Можна було би зробити rm-f і типу пропускати, якщо це не так. Зрозуміло, дякую. Прикладів дуже багато, я ж кажу. Це що воно робить? Воно просто ходить по всій історії. На цю команду ще юзають не тільки для форматування, але якщо мені потрібно зробити якийсь патч по всьому, по якомусь дереву. Я теж можу пройти це всю історію і забрати якісь чинжі або якісь файли і пушити їх собі кудись. Юзкейси може ще якісь будуть, але так. Найчастіше це, для чого воно використовується. Так, поїхали далі. Ми якби удалили, да, цей файлик, але бачимо, що історія взагалі-то наш гід великий. Таке нічого не помінялося, да? Для цього є ще команди. Гід, він як у нього теж є Garbage collection, і він як зберігає якусь історію, щоб можна було переюзати її колись. Це той же рефлог, є об'єкти. Якщо ми зробимо ось так от, знайдемо, де воно все лежить. Воно наш невеликий об'єкт лежить ось отут. Об'єкт 57. Це наш файл. Теоретично ми можемо просто вдалити цей об'єкт. І наш файл почиститься. Але є для цього спеціальні команди. Я їх зараз покажу. Почистити історію, почистити рефлог і garbage collection запустити. Я просто виповню цю команду. І теж пам'ятати не обов'язково. Оп, все, дивимося, що у нас. Це 140 кілобайт. Теж, інколи ви щось там... ребейзали, удаляли коміти, додавали, встановлювали, таке. Ваша історія може бути, наростися. Щоб почистити її, є такі команди. Давайте подивимося, що у нас в Reflows. Блин, з першого разу ніколи. Бачите, і Reflow у нас теж почистився. Він, замовчуванням, по-моєму, 90 днів хранить вашу історію, але якщо хочете, її можна почистити теж. Питання? Немає, напевно. Ну, супер. Надіюсь, колись може. Тут головне знати, що така є можливість. А потім просто нагуглити. Це дуже, ну, ці команди я теж не пам'ятаю. Я знаю, що вони є. Поїхали далі. Багато хто бачив тільди, карет і собачки. Але дуже важко знають, що вони значать. Я зараз постараюся показати, як воно працює. Зараз удалимо
нашу зробимо нашу історію попроще чуть-чуть. Так. Навіщо це може буде потрібно? Нам ці це на самом маніпулювання з історією. Ми хочемо, наприклад, для ребейза, ми хочемо зробити ребейз от нашого коміту і ще 5 наступних, або в якомусь бренчі. Це, ну, це певний use case, для чого воно потрібно. Давайте почнемо з тільди. Це дуже проста штука. Я зараз. Давайте почнемо з простого прикладу. Тільда 1. Є у когось ідея, що це, який коміт покаже? Один назад від хеду? Да, але ну, ми зараз отут. Угу. То він покаже оцей коміт. Правильно? Ну, мабуть. Add large file. Якщо я зроблю отак, покаже 2 коміта до цього, правильно? Давайте цікавіше. Тобто, як можна зрозуміти, тільда працює просто це як, якщо представити це як вектор, це просто як. Це його типу координата X. Наскільки хочемо ми пригнути від нашого коміту далі. Саме цікаве буде, давайте подивимося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Давайте так. 7. Бачимо, це merge commit. Отут буде дуже цікаво. Якщо ми зробимо 8, який коміт ми побачимо? Хто як думає? Ну, скоріш все, що то ignore not module folder. І це правильний, це правильно. Чому? Воно працює так. Завжди є якийсь upstream, якась головна бранча. І от вона завжди, коли ми указуємо тільду, якийсь коміт, завжди це шукається по основній бранчі. Тобто, це я покажу. Бачите? Коміт. Ось оцей. Якщо я зроблю далі, це оцей. Ну і так далі. І так дійдемо до цього. Тут виникає питання. А як нам потрапити до цього коміту? Тут дуже просто. Ми робимо ось так. Правильно? Це ж цей коміт. Мерж, правильно? Ми дійшли до цього коміта. І нам треба, якщо я кажу, а тепер нам якось треба знайти, в який бранч нам пригнути, в перший чи другий. І тут ми кажемо, я хочу в другий. Все, ми вибрали оцей коміт. Так що, якщо сформулювати, тільда – це такого роду вибір коміта, а карет – це вибір бранчів, які ми хочемо пригнути. Тобто це працює лише на merge комітах? Тобто нам треба вгадати? Так, да, тільда, не тільда. Карет працює тільки, якщо є... merge коміт. Але воно що працює, якщо в один? Воно може бути тільки один. Якщо так я кажу, це я вибираю, бачите, вибираю цей коміт. Я дійшов до цього коміта, але я хочу вибрати перший коміт в апстрімі. Не другий, а перший. Я вибрав цей. Зрозуміло? Зараз... А можна ще одне питання? А якби от в червоній цій гілці разом з add third файл був ще один коміт. Як би ми могли вибрати в червоній гілці перший або другий? Тоді б ще питання було таке. Клас. Дуже. Взагалі,
оце, всі, бачите, я вибрав перший коміт. І тільда, caret 1. Вони завжди одинакові. Бо в першому випадку, ну, я хочу вибрати перший коміт з першого бранча. Але ж це він є. Якщо я скажу 2, тут його немає. Тому він скаже, сорі, не працює. Давайте я вам дуже tricky кейс покажу. Я перейшов на цей коміт. Якщо я зроблю от так, я получу merge commit, правильно, оцей. Якщо я зроблю от так, який коміт я побачу? Я зараз отут. Ignore not modules? Так. Бачите? Якщо 2, то я перейду на цей. Інколи буває, це дуже рідко, але так інколи буває, одиничку можна опускати, і воно виглядає, можна робити отак от. Оп. Такі питання інколи бувають на співбесідах. Що якось, я намалюю там якусь отаку от штуку, і ти такий, що? І вгадуєш, що воно має на увазі. Але один раз треба розібратися, і далі становиться дуже легко з цим працювати. Воно як, це можна представити як вектор. Це його ленс і, ну, і напрямок, якось так. Питання? Нам, до речі, колись пояснювали аналогію як з деревом. Типу, ширина, ну, в ширину шукати і в глибину. Да. Це теж аналогія, да. Вона теж працює. І, типу, у випадку, коли ми бачимо тильду, каретку, потім знову тильду, то це як приклад імперативного програмування. Типу, спускайся на кількість комітів, вибирай бранчу і знову спускайся, потім знову вибирай бранчу, знову спускайся, да, таким чином. Так, це якогось роду координати. Я не скажу, що це дуже часто потрібно, але інколи потрібно. Зазвичай це співбесіди. Так, а тоді яка практична цінність цього? Ми завжди користуємося ідеєшками, там, де ми візуально... Практична цінність – це ребейс. Вам потрібно знати, і ви, якщо вам потрібно заребейзити якийсь коміт, вам прийдеться набирати цей довгий хед. І... Так, ще одна штука. Але ще є отака ось штука. Про неї не дуже багато, але про неї теж інколи питають. Але тут все дуже просто. Вона працює от. Якщо ми напишемо head at zero, це буде оцей коміт. Якщо напишемо head at one, це буде оцей. То воно працює, як воно виглядає в реверсі, точно так же воно буде і в цьому. Я можу показати. Запам'ятайте. Moving from main. Якщо я напишу... Правильно чи ні? Так. Коміт C0. Да, це він. Ось він. Тут все просто. Як написано в рефлог, так воно і буде працювати. Ніколи не рекомендую цього взяти от таким образом, бо це дуже... Ви пригнете в якийсь бранчу, у вас рефлог поміняється, і у вас змовниться ця історія. І тому ви можете десь попасти. Не робіть так. Так, поїхали далі. А, питання. Словом, не робити так.
Да. Оце, оце не юзайте, але треба знати. Може колись нас підписати, познадобиться або ще десь. Поїхали далі. Про ребейс. Можна швидке запитання? Це собачка, чи як сказати? Це не є також як шорткатом до head чи щось таке. Наприклад, можна ребейс писати просто собачка тільде там і номер коміту. Можна, можна, можна. Тобто це є шорткат до хеду, чи що саме це являє собою цей знак? Ну, насправді це на який коміт ви хочете ну, щось з ним зробити. Так, можна показати цей коміт його хешем, але можна і так. Бо інколи поїхали далі. Як ви пам'ятаєте, я удалив ці файлики, да? Але коміти залишилися. Я хочу їх удалити. І тут дуже проста штука. Git Rebase. Що нам потрібно зробити? Я хочу ремувнути два останніх файла. Нам достатньо взяти три останніх коміти. Що я тут хочу зробити? Я хочу просто дропнути оці файли. Ці коміти, сорі. Як команда drop, да? Просто D. Це Git Rebase зробився. Зараз покажу історію. Воно тут немножечко. Все, цих більше комітів нема в нас в історії. Про Git Rebase, ну, дуже багато всяких use кейсів, але найчастіше, що я використовую, це або сквош, або ремув якихось непотрібних комітів. Воно дуже робиться просто. Інтерактивний Rebase, підставили букавку або S, або D, або ще щось, і воно зробиться за вас. Але use кейсів набагато більше. Найпопулярніший кейс, коли ви працюєте в свій віць, якісь бранчі, завжди робіть Rebase мейна. Не треба ніколи його мержити, бо у вас буде лапша. Завжди ребейзі, якщо ви працюєте в якійсь бранчі, завжди ребейзите, запам'ятайте як правило. Вам буде простіше потім з цим, ви будете бачити якусь лінійну історію в вашому бранчі. І ніколи не робіть ребейз, якщо ви працюєте в якійсь бранчі з декількома людьми, бо ви будете заважати друг другу. Якісь питання? Я думаю, тут дуже просто було. Я хотів ще додати, що заважати мається на увазі, будуть переписуватись хеші. Так, да, да, да. І вам потрібно буде завжди пулитися з форсом. Угу. Тобто воно на практиці, типу, я не дуже люблю, наприклад, ребейзити, особливо коли хаос якийсь в кількостях комітів. В плані того, що ти можеш ребейзити, там, не знаю, два дня. Ну, я до чого говорю. Типу, це true story, так. Ну, так. Що, типу, у тебе є якась зміна, нехай там великий файл, допустимо, він переписувався, там якісь непонятні зміни від одного, від другого, і ти такий, типу, зробив свою зміну, і ти пробуєш ребейзити, там, не знаю, 18 комітів, які робили зміни в тому одному файлі, допустимо, і все, там можна просто вбитись, типу, що там має бути на виході взагалі. Але це життя, і інколи це потрібно. На деяких проєктах це прям як полісі. У вас повинна бути flat history. І ти хоч що роби, але у тебе повинна бути flat history. І тут прийдеться навчитися робити rebase. Воно не так складно. Треба декілька разів зробити це. І якщо десь сумніваєтеся або щось може не вийти, просто забикайте цей бранч. Ви можете просто зробити нову бранчу від вашого ж бранча і просто забекапити її. Якщо щось піде не так, просто поміняйте її та й все. Цьому треба навчитися. Воно не так складно, як кажеться. Поїхали далі.
Gitblade. Хотів дербезу додати таку штуку, що можна навіть і декільком працювати. Просто треба тоді узгодити час, коли ми пулимося і коли пушимо. Да. Або якщо ти за ребейзи, просто кажеш своєму... Так, щоб спулив собі ті зміни, щоб зараз не перетерло. Бо буде дуже боляче, якщо ви будете робити це хаотично. Так. Ну і у мастера не робити ребейз. Бо потім пиво ви точно не підете пити. Ну так. Поїхали. Gitblade. Інколи потрібно подивитися, хто які ченжі робив в якомусь файлі. За це робить просто gitblame якийсь файл lorem. І воно просто покаже кожна строчка, що хто це зробив. Ну, в моєму случаю це дуже просто, це я. Але можна побачити, що коміти різні. І різний час. Зазвичай, якщо ви взяєте ідеєшки, це дуже просто робиться. Я секундочка. Це робиться тут якось так. І це можна подивитися. Але знаєте, воно юзає gitblame. Це та команда ця називається. А, тут навіть написано annotate with gitblame. Просто багато хто гуглить і шукає команду git annotate, але воно називається gitblame. Питання по цьому? Ну, поїхали далі. Так, наступна дуже цікава команда – bisect. Що воно таке? Не дуже багато людей її знає або використовує, бо ну, use case на самом деле нас є, але вони дуже такі специфічні і не дуже часто потрібні. Взагалі, що воно робить? Найпростіший спосіб, наприклад, найчастіший use case, де воно, як приклад, ви знаєте, ви робили якусь чинжі, все працювало, все кльово, але в якийсь момент хтось закомітив якийсь поганий коміт. І ви не знаєте, який точно, де дивитися. І це можна просто йти, такий подивився, ага, зайшов на перший коміт такий. Запустив тести або запустив проєкт, подивився, працює, не працює, такий, ага, окей, наступний коміт і так далі. Але можна ж піти, ми ще ці програмісти, піти по бінарному дереву. Якщо ми знаємо, що наш коміт десь поломаний звідсіля до звідсіля, ми можемо піти ділити навпіл, піти спершу сюди, подивитися, якщо працює, то значить наш коміт десь вище, якщо ні, то піти нижче і так знайти. Ну, коротше, це прискочити процес. Команда дуже проста, але які я ще можу... Це найпопулярніший кейс, але що можна зробити? Наприклад, вам потрібно знайти якийсь файл, який був ремовнутий. Бо на тейто ви це не побачите, бо його ще ну, його немає вже. Але вам потрібно знайти, коли цей коміт був або додавлений, або ремовнутий. Я зараз покажу, як це можна зробити. Що зависло? Так. Наприклад. Я хочу знайти, коли вперше був додавлений файл sot.tx. Оцей. Я знаю, що він, ну, я знаю, що бачу, що він тут, але я не знаю, якщо це була б дуже велика історія. Зазвичай тут воно ці коміти називаються або bad, або good. Але в нашому випадку це не дуже як репрезентатив. Тому я їх не назву по-іншому, бо цей файл є або немає.
Потім, що мені потрібно? Я кажу, що наш коміт, ми зараз в мейні, да? Він зараз є. Він же є. Він є. То я кажу git bisect exists. Але кажу, де його немає. Bisect not exist і commit оцей 934 підло. Все. Воно каже, що нам потрібно два степи там, і таке. Воно перейшло на цей коміт. Я такий, мені треба перевірити, є цей файл чи нема. Він є. Я пишу git bisect exists. Окей, воно джампає на наступний коміт. Зараз перевіряю, є цей файл? Є. Git bisect exists. О, тут немає. Все, кажемо, git bisect not exist. Все. Воно пройшлось по найменшому, ну, найменшому пасу для того, щоб знайти цей коміт. І знайшло цей ось він. Так мануально можна використовувати, ну, будь-яку команду. Я вам потрібно знайти файл, і коли він додавлений, ремувнутий, або якийсь change, наприклад, тот же ви закомітили якийсь sensitive строчку. Ви можете указати і шукати конкретний конкретні назви його, whatever. Питання по цьому. Ну і коли ми закінчили, просто git bisect reset, і я буду на мейні опять. Ми ж знайшли цей коміт. Це можна так от робити мануально. Я ще зараз наступний степ буду показати, як це робити автоматично. Є питання по цьому? Іван, дуже перепрошую, в нас залишилось 10 хвилин, тому думаю, треба трошки прискоритися. Це, по-моєму, останній слайд. Поїхали. Але як зробити? Ви ж не будете, наприклад, якщо ви знаєте цю, можете написати команду на баші і знаєте, як це перевірити, ви ж не будете це руками кожен раз перевірити. Це можна зробити заново. Що ми? Ми запустимо все. Так, у мене є ось такий скрипт. Так, як він називається? Ох. Чорт. Надо заново. CP exist sh. Я його. Вот так. Він дуже простий. Він перевіряє, є цей файл чи ні. Дуже простий. Ну і поїхали заново. І тут ми робимо так: bisect run exists. Не так. Exists. Exists. SR. Оп. І воно знайшло автоматично. Воно виповнило на кожний коміт зробило якби перевірку, є цей файл чи ні, і знайшло цей коміт. Інколи це дуже корисна штука, і
може зберегти вам ну, дуже багато часу, якщо вам ваша історія дуже велика, вам потрібно щось знайти. Питання по цьому. Зараз я гляну, що в мене там коміти ще є. А, ні, це останнє. Стільки інформації, що треба її переварити для початку. Дуже гарно розказано. Як я кажу, ніколи не треба нічого запам'ятовувати. Треба знати, що є така можливість, і ви колись про неї чули. А потім просто знайдете це. Це треба просто знати, що є можливість, і все. Круто, дуже корисно. Дякую. Дякую. Дякуємо. Я сподіваюся, вам деякі трики ці будуть useful, і ви, може, колись ви пам'ятаєте мене, як я вам показував, як це працює.